використовують до терміналу, так розумію, це, так? Оце. 22 кВт. Цей зарядний пристрій одночасно може заряджати 4 автомобіля. Якщо на цьому показати, ця верхня зарядочка, де включений правий автомобіль, це заряджається на протязі 35-40 хвилин. Це є силова розетка, це якби такий потужний зарядний пристрій. Нижня розеточка, де заряджається оцей автомобіль, це якби звичайна 220 вольт, і це треба заряджати приблизно 3 години, цей автомобіль. Але за хвилин 40 він половину зарядочки бере. В цьому 35 хвилин буде достатньо, і він може проїхати в межах міста в районі 120 кілометрів, за містом афішують, що 150. Не треба сторонньої допомоги. Кожен автовласник приїхав, це кабель, у нас буде кабеля свої, але в тих відвідувачів є свої кабеля. Вони їх вмикають спочатку в автомобіль, потім в розеточку, вибирають собі режим і проводять карточку. Ми будемо видавати кожному автолюбителю карточку, на якій є якби, певна кількість грошей, де вони можуть використовувати. Це все буде безкоштовно. Вирішили поставити цей зарядний пристрій. Одним із передумов було те, що у нас є друзі, які користуються електромобілями. Ми йдемо в Європу, вирішили, що таким чином ми будемо наближати нашу Волинську область, наших жителів міста, щоб вони все-таки трошки якби мислили по-європейськи. Випивши кружку кави в нас в кафе, автомобілі будуть заряджатися безкоштовно. Я рахую, що це піонери, тому що це досить таки на сьогоднішній день прогресивний, скажімо, об'єкт, тому що електрозаправка – це майбутнє нашої держави. Це є певного роду реклама, щоб жителі нашої сільської ради і не тільки, напевно, і обласного центру придбали електромобілі.